на цьому етапі я свою місію виконав. І через це я з важкою душею, тому що частинка мого серця, частинка моєї душі обов'язково залишиться тут. Я йду туди. Видається паспорт, а для переїзду ще потрібно такий документ, як форма 1В. Вона вказується на видається на підставі нового паспорта. І плюс, якщо в країни Європейського Союзу, то видається експертний висновок. І мені дуже приємно, що в цьому спорті, в цих змаганнях приймають участь жінки, які будуть також доводити, що вони нічим не гірше чоловіків. До речі, в нашій системі працюють жінки, які займають командні посади, в тому числі начальників караулів, там заступників командирів частин, які виконують завдання по ліквідації надзвичайних ситуацій і пожежі. Он поднимался на поверхность уже практически с готовой работой. И плюс он всегда рассказывал о том, что под водой цвета выглядят совершенно по-другому. И то, как воспринимается цвет, нужно только догадываться, как это на самом деле. Три роки на посаді голови Донецької обласної державної адміністрації. Павло Жебрівський підводив підсумки своєї роботи на прес-конференції вже як екс-керівник. Зазначив, що за цей час було відкрито 12 опорних шкіл, 80 центрів розвитку для молоді, відремонтовано 8 мостів та інше. Але, як говорить Павло Жебрівський, ключовим завданням для нього було повернути Донеччину в єдиний український простір. Ми прийняли концепцію «Єдиний український культурний простір Донеччини», де не вертаємо в тому числі і показуємо дуже багатьом людям, що є коріння наше не за Катьки, блудниці, не за Сергорджаніки, а на багато сотень років назад. В цьому напрямку оту політичну єдину націю ми маємо сформувати. І це буде запорукою перемоги нашої на тимчасово окупованих територіях. Для виконання ключового завдання реалізовувались багато проєктів, які, на думку екс-очільника області, і мали показати нову Донеччину. За всю історію Донеччини, 26 років незалежності України, було збудовано 109 футбольних полів. Ми за минулий рік 115. І 200 антивандальних майданчиків майже в кожному кварталі. Те, що ми зробили по екології, я думаю, що насправді тут чемпіони. І в цій частині це моніторинг, який хтось там критикує, але це фактично ми не просто ратифікували, ми впровадили директиву ЄС по моніторингу довкілля. Але незважаючи на те, що Павло Жебрівський йде з посади керівника військово-цивільної адміністрації, він пообіцяв продовжувати опікуватися деякими проєктами, зокрема, відкрити військовий ліцей у Краматорську. Друге питання – це питання Олімпійської бази Святогірську. І ми з Мициком домовилися, що я буду продовжувати опікуватись і шукати фінансовий ресурс з міжнародних організацій і так далі, для того, щоб зробили. Третій проєкт – це перлина Донеччини. Це на сьогоднішній день український донецький артек, який також будемо шукати. Сьогодні виписана філософія, яким чином має бути. Але найбільше журналістів цікавило, що змусила екс-керівника подати у відставку, адже чуток чимало від політичних до непорозумінь з керівництвом операції об'єднаних сил. Це особисте моє рішення. Воно безумовно узгоджене з президентом. Друге питання – це симбіоз всяких підводних і надводних течій. На цьому етапі я свою місію виконав, і через це я важкою душею, тому що частинка мого серця, частинка моєї душі обов'язково залишиться тут. Я йду туди. Не менша інтрига, хто замінить Павла Жебрівського на посаді керівника Донецької обласної адміністрації. Сам екс-очільник імен не називає, але говорить, що є дві кандидатури. Я дав дві кандидатури і не хочу називати ці прізвища, розглядають. До речі, з приводу того, що якщо б якісь інсинуації будуть, що мене там відправили в відставку, мене там з'їли, на мене там наїхали, вже те, що на сьогоднішній день продовжуються консультації по наступникам, говорить про те, що ніхто не готував мою відставку. Нагадаємо, 11 червня 2015 року Павло Жебрівський був призначений головою Донецької обласної державної адміністрації, а через три роки подав у відставку.
Летом число людей, выезжающих за рубеж, увеличивается. Ведь это не только время отпусков, но и период каникул. Поэтому те, кто имеет финансовую возможность, едут на отдых с детьми. И чтобы поездка не сорвалась из-за несоблюдения установленных правил, стоит изучить перечень документов для вывоза ребенка за пределы Украины, напоминают в миграционной службе. Если даже ребенок имеет паспорт, часто требуют и свидетельство о рождении. Разные международные соглашения. То есть даже если конечная точка следования – город в Российской Федерации, но территория автобусного маршрута идет через Беларусь, согласно международного соглашения между Украиной и Российской Федерацией, свидетельство о рождении является документом, на основании которого может быть произведен переход границы ребенком. Но согласно международному соглашению между Украиной и Беларусью, свидетельство о рождении не включено в список документов. Помимо прочего, необходимо еще и согласие родителей, если они не участвуют в поездке. Если ребенок едет, например, с одним из родителей, если ребенок едет с бабушкой, с дедушкой, с тренером, то есть в таком порядке необходимо разрешение двух родителей. Если же есть ситуация, когда один из родителей умер, свидетельство о смерти этого родителя. Если же один из родителей лишен родительских прав, решение суда в оригинале с отметкой о том, что вступило в законную силу о лишении родительских прав. Разрешение второго родителя не требуется, если есть выписка о неуплате алиментов. Есть изменения в законодательстве в отношении исполнительного производства по неоплате алиментов более полугода. Матери, которые воспитывают детей, или отцы, которые воспитывают детей, мать не уплачивает алименты более полугода, могут обратиться в исполнительную службу и получить об этом справку, о том, что неуплата алиментов более полугода, что дает право на пересечение границы с ребенком без разрешения второго родителя. Если у вас имеется обычный загранпаспорт для поездки в безвизовые страны, либо в государстве, где виза оформляется по прилету, нет необходимости оформлять биометрический паспорт, отмечает специалист. Есть еще ряд стран, которые не визовые для Украины, и, соответственно, можно ехать по обычному паспорту. Хотела бы еще обратить внимание, самый распространенный вопрос, сколько паспортов загран может иметь гражданин Украины? Два. То есть, если у вас есть обычный паспорт, вы спокойно оформляете биометрический, оставляете оба паспорта у себя на руках. И пользоваться параллельно вы имеете право обеими паспортами. А стоит помнить и о сроках пребывания в странах Евросоюза. Норма общая за последние 180 дней, не более 90 дней пребывания за границей. Причем это общесуммарно считается и день прибытия, и день отбытия. То есть посмотреть по штампам, посчитать в паспорте, но также хотела обратить внимание, если вам не поставили штамп в паспорт, это вовсе не значит, что этот срок у вас не учитывается, потому что иногда ставят миграционную карточку, в базу это все равно занесено. Если же сроки пребывания за рубежом будут нарушены, то придется заплатить штраф в стране пребывания. Но самое страшное в этой ситуации – это может быть принято решение о запрете въезда на определенный срок в эту страну. То есть если это страны Шенгена, то это, в принципе, до нескольких лет может быть запрет на въезд в эти страны. Такой штамп в паспорте крайне нежелателен для оформления виз в дальнейшем в другие страны. З 1 червня домашні улюбленці переїжджатимуть кордон по-новому. Змінили правила заповнення, зберігання, списання ветеринарних документів та вимоги до їх обліку. Зокрема, що стосується визначення єдиної форми бланка та нового ветеринарно-санітарного паспорта на домашніх тварин, розповідає начальник міської державної лікарні ветеринарної медицини у місті Тернополі. Видається паспорт, а для переїзду ще потрібен такий документ, як форма 1ВЕТ. Вона вказується на видається на підставі нового паспорта. І плюс, якщо в країни Європейського Союзу, то видається експертний висновок. Щоб оформити ветеринарно-санітарний паспорт, тваринці найперше потрібно пройти клінічний огляд, обстежити на наявність діагностичних, профілактично-лікувальних обробок, включаючи дослідження і щеплення. Вартість оформлення документа – 71 гривня 64 копійки. Людина звертається, пише відповідну заяву, що хоче провести клінічний огляд даної тварини і видача ветеринарного паспорту. Щоб видати ветеринарний паспорт, необхідно, щоб безпосередньо була тварина. Проводимо той клінічний огляд, записуємо, можна сказати, ідентифікуємо тварину, зі слів власника вказуємо кличка. Паспорти старого зразка чинні до терміну дії останньої зазначеної вакцинації, розповідає Андрій Полоса.
Є паспорти власників старого зразка. Вони є на сьогоднішній день, вони теж є чинні, тому є там відмітено вакцинації, які мають ще строк дії не закінчено. І вони одночасно, якщо видаємо новий паспорт, і одночасно ще старий діє до того, поки строк даної вакцини. Якщо тоді вже йде ревакцинація чи інші обробки на тварину, все вводиться до нового. Зараз Держпродпотребслужба вживає заходів щодо припинення видачі ветеринарно-санітарних паспортів для домашніх тварин старого зразка. Крім того, уточнюється, що право надання такої держпослуги мають тільки державні установи ветеринарної медицини, державні лікарні ветеринарної медицини району, міста чи області. У Дніпрі обрали найсильнішого рятівника країни. За звання кращого спеціаліста своєї справи змагались пожежно-рятувальні підрозділи з усіх куточків України. На змагання завітали сотні небайдужих дніпрян, аби повболівати за справжніх героїв сьогодення та стати свідками захопливої боротьби між командами рятувальників. В цих змаганнях приймають участь звичайні рятувальники, звичайні пожежні, які щоденно ходять на чергування, які несуть службу і які можуть використовувати ці свої вміння, цю фізичну підготовку, які вони відпрацьовують під час підготовки і проведення таких змагань у ході ліквідації різного типу загроз, ліквідації пожеж і інших надзвичайних ситуацій. У цих змаганнях приймає участь 16 команд з усієї України. В минулому році ми започаткували ці змагання в столиці України, в місті Києві. І я сподіваюся, що з часом ми будемо розвивати цей вид спорту, поки він досягне всеукраїнських масштабів. Мета конкурсу – зрозуміти, чи зможе людина, яка хоче рятувати людське життя, щодня витримувати найтяжчі навантаження. Адже лише спорядження рятівників важить понад 30 кілограмів. Отже, всі 5 етапів змагання рятівникам потрібно було пройти лише за 6 хвилин. Для того, щоб впоратись з усіма випробуваннями, учасникам довелося викластись на максимум та продемонструвати неабияку фізичну силу та підготовку. Так, наприклад, під час вправ на силовому тренажері рятівники ударами кувалди повинні були перемістити балку вагою у понад 70 кілограмів на відстань до 2 метрів та піднімати рукавну лінію по сходах на 4-й поверх. Крім того, хлопцям та дівчатам доводилось якнайшвидше евакуйовувати потерпілого 80-кілограмового манекена на 30-метрову відстань. Це спорт, я вже говорив, сильних і витривалих, і мені дуже приємно, що в цьому спорті, в цих змаганнях приймають участь жінки, які будуть також доводити, що вони нічим не гірше чоловіків. До речі, в нашій системі працюють жінки, які займають командні посади, в тому числі начальників караулів, там заступників командирів частин, які виконують завдання по ліквідації надзвичайних ситуацій і пожеж. Програма заходу була сповнена непростими випробуваннями на силу, швидкість та витривалість. За правильністю виконання всіх завдань слідкувало професійне журі, яке визначило переможців конкурсу. Найсильнішим рятівникам країни вдалося вибороти призові місця у 4 номінаціях: індивідуальні забіги чоловіків та жінок, командні естафети, а також тандем. Переможці змагань отримали почесні відзнаки, подарунки та грамоти. Об'єктив, 27 канал. Жовто-блакитний подарунок. Активісти закликають небайдужих громадян приносити національні прапори, щоб відправити їх до Турецька до 4-ї річниці визволення міста від терористів. Таку акцію започаткували волонтери громадської мережі «Свої» та вже почали збирати стяги в Івано-Франківську. Цей прапор нам передали бійці з Коломиї з найкращим побажанням для Турецька. Навіть не підписували. Вони кажуть, що цей герб викликає дуже велику паніку у всіх, хто не любить Україну. Так, тому вони перші відгукнулися. Цей прапор передала нам родина Валько з Івано-Франківська. Це є Лариса та Ігор. Вони видзвонили, вони прочитали про акцію в інтернеті, подзвонили нам і ласочка, ми хочемо приєднатися. Франківець Володимир Туркін – один із тих, хто вирішив підтримати ініціативу. Каже, придбати та підписати прапор зовсім не складно. Тим не менш, ця справа дуже важлива. Дуже багато і в Турецьку, і на окупованих територіях є українців, які чекають на окупованих територіях звільнення, а в Турецьку чекають підтримки. Самі розумієте, люди, які знаходяться під обстрілами, вони хочуть, щоб про них пам'ятали. От саме тому ми ці прапори підписуємо і відсилаємо їм, щоб вони їх в себе повісили і ще більше розуміли, кожен розумів, що Турець – це Україна і завжди буде нею залишатися. Переслати прапори на схід кожен охочий може самотужки або ж передати через волонтерів. Прапори збираються по всій Україні, не обов'язково де є наші представники, а люди бачать в мережі інтернет, люди зголошуються, люди самостійно,
хто приносить нам, хто відсилає нам. Також є пункт прийому в Києві, хто відсилає напряму в Турецьк. Уже 21 липня, у день визволення міста від окупантів, всі зібрані прапори замайорять у центрі Турецька. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402. В оточенні, зі зрадою союзника, та все ж вийшло з бою. Українське військо під проводом Богдана Хмельницького у 1651 році під Берестечком зазнало поразки, проте показало неабиякий героїзм та силу духу. Під Берестечком все-таки розгрому не було. Поразка була, були політичні наслідки. Україна не отримала цих можливостей, які передбачалися. Але Україна все-таки не була знищена. І саме цей дух нескорених та мужніх кличе наступні покоління на місця бойової слави, аби віддати шану та помолитися за загиблих у тому бою та тих, котрі гинуть уже зараз, знову виборюючи незалежність України. Вселенську панахиду, як завжди, відслужив святіший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. І вже цьогоріч очікують на головну подію для усіх вірян – єдину помісну церкву та відповідний указ «Томос», котрий і розпочне процес об'єднання. А якщо ми будемо мати єдину українську церкву, то ми нездоланні. Нездоланні. І ніякі путіни не візьмуть нас. Так. Тому будемо молитися, щоб Господь був з нами, а Він з нами, тому що правда з нами. Козацька слава і на виробах мистецтва. Заворожують погляд відвідувачів своєрідної ярмарки дерев'яні вироби від пана Геннадія. Він займається різьбою по дереву лише третій рік, проте його картини вражають своєю величчю. Це техніка барельєфу. Рельєф – одна з найскладніших перед скульптурою, хоча можна сказати, що скульптура дечому легше вирізати, бо там проще до неї підібратися. Тут потрібен спеціальний інструмент, який я сам виготовляю. Не забувають на місці бойової слави і про козацькі звичаї. Здоровезний чан кулішу приготували кашевари козаки. Але спробувати його першим завше мусив отаман. І тільки після його згоди усі мали змогу куштувати. Та якщо кулішем йому не вгодили, то козацький смаколик міг опинитися на землі, а кашевар отримати прочухана. Ой, я серце тьохне. Ой, добрий куліш. Можна їсти. Пам'ятати тих, хто віддав життя у бою за незалежність України, хто показав нескореність духу та українську душу. І за усіма показними речами не забувати про головне – майбутнє нашої держави та її історію. Своїм творчим доробком у художньому музеї поділилась майстриня Ольга Денисова. На виставці презентувала 40 робіт, переважно гердани, створені у техніці бісерного ткацтва. Вони створені за мотивами різної орнаментики. Це є і роботи, орнаменти Георгія Гараса, нашого відомого буковинця. Так само орнаменти, які я брала з книги Кольпенгаєра «Взори домашнього промислу на Буковині». Ну, деякі такі сучасні варіанти, там, наприклад, патріотична тематика представлена. Є перші мої роботи, є вже роботи останніх років. Пані Ольга каже, на створення гердани її надихнула любов до жіночих прикрас. На одне ось таке намисто майстриня витрачає близько півтора місяця роботи, адже створює їх тільки по вихідним. Окрім традиційних робіт, тут представлені браслети та краватка. Захотілося зробити якийсь такий унісекс, я би сказала, так? Щось таке молодіжне і в той же час в струї саме народній. От це завдяки цьому, ну, я вважаю, що якщо чоловіки мають право носити краватки, чому дівчата не мають права носити краватки? Ольга з творчої родини, її батько – художник, а сестра також займається вишивкою. Треба мати бажання. Велике бажання, треба мати дуже багато, треба мати творчий нахил до того, і волі зібралося все.
вона вміє свої думки, свої вразити людей. Творча її робота так само, і я якраз над великим задоволенням ношу. Я знаю, що, з яким теплом воно робилося. Виставка робіт триватиме у художньому музеї до кінця місяця. Лілія Лоленко, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».Дворічниці пам'яті нашого земляка-художника Олександра Білозора в обласному художньому музеї відкрилась виставка «Глибоке занурення в мистецтво». В експозиції представлено 43 картини, написані у різні періоди життя. Славу за межами України художнику принесла велика серія підводних творів. Понад 100 робіт Олександр Білозор написав у Чорному та Червоному морях, у Тихому океані, занурюючись на різні глибини. Побувавши під водою, починаєш мислити по-іншому, говорив художник. Більше всього йому подобалося, це коли ми їздили на Карибські острова, вот, і ярка красочна природа, яка там, це те, що вот, о чому він дуже часто вспоминав і говорив, що хотів би туди повернутися. Час для написання картини був обмежений. Він залежав від об'єму кисню у балоні для дайвінгу. За цей короткий період часу він піднімався на поверхність вже практично з готовою роботою. І плюс він завжди розказував про те, що під водою цвіта виглядять совершенно по-другому. І то, як воспринимається цвіт, потрібно тільки догадуватися, як це на самом деле. І це особливе іскусство зробити так, щоб при виході на поверхність воно все-таки виглядало согласно оригіналу, як воно є. Картину «Ельміна» художник написав на максимальній глибині 26 метрів. І вона увійшла до книги рекордів Гіннеса. І ще два рекорди він має, які зафіксовані в книзі рекордів України. Саме за свої підводні живописні роботи. І хоча Чернігів дуже далекий від морів і океанів, але ми пишаємося, що наш земляк Олександр Білозор є першим і на сьогоднішній день єдиним професійним художником, який створював картини на морських глибинах. Глибоке занурення в мистецтво – це перша персональна виставка Олександра Білозора в рідному місті. Тут можна побачити роботи, виконані у різних жанрах і техніках. Зокрема, портрет доньки Ярослави, краєвиди Чернігова та України, роботи на дереві тощо. Твори демонструють широкий діапазон пошуків художника.